Шановні учасники, гості та організатори міжнародної конференції, від імені НІІФМ імені Балацького Сумського державного університету дозвольте вас привітати із відкриттям 4-ї міжнародної наукової практичної інтернет-конференції. Це прекрасна нагода для науковців та фахівців-практиків обмінятися думками, досягненнями та підтримувати темп подальших науково-практичних розроблень. Бажаю вам натхнення, нових інсайтів та винаходів у галузі розвитку національної економіки.